За настрій і хорошу пісню в ресторані теж треба платити. 9 років тому українські рекордингові компанії створили лігу музичних прав для збору так званої публічки. Себто грошей за дозвіл на публічну трансляцію записів у ресторанах, супермаркетах, фітнес-клубах та інших громадських місцях. Нині ж Державна служба інтелектуальної власності позбавила лігу ліцензії. Музиканти від змін не в захваті. Тобто йдеться про те, що це збирають от для мене, як для музиканта. Це мої гроші. І їх мені приносять ті люди, яким я це довіряю. Публічку все рівно будуть збирати, тільки питання в тому, для хто і для кого. Торік такі збори принесли вітчизняному шоу-бізнесу 7 мільйонів гривень. Музиканти зізнаються, заробіток здебільшого отримують від концертів. Публічка ж була своєрідною зарплатою, тобто більш-менш стабільним прибутком від записів. Музичні компанії скаржаться, проблеми зі збором коштів, що почалися з цього року, вже вилилися у чималі збитки. Мы более 50% как бы своей прибыли за эти полгода как бы потеряли. То есть в абсолютных цифрах это там сотни тысяч гривен, грубо говоря. То есть это там не сумасшедшие миллионы, как бы, но тем не менее это достаточно ощутимые деньги. У самій лізі музичних прав припускають, проблеми з ліцензією могли виникнути через конкурентів, адже компанії, які хочуть збирати гроші з ресторанів за музику, не бракує. Взагалі-то у нас проблеми з початку заснування. Тому що вже тоді була компанія «Оберіг», яка хотіла стати єдиною взагалі. І нам довелося отримувати свідоцтво через суд. Після цього ця компанія весь час хотіла нас зняти через суд. Рішенням про скасування ліцензії ліги невдоволені й закордонні рекордингові компанії, які мають контракти з УЄФА на трансляцію музики на стадіонах. Згідно з угодою, організатор чемпіонату з футболу мав перерахувати гроші через українську лігу. У Польській асоціації фонографічної індустрії побоюються, що ці кошти будуть втрачені. Ми были очень удивлены, если это хорошее слово, тем, что вдруг я получил информацию, что наша партнерская организация в Украине, Лига, была лишена этой лицензии. Это, конечно, для нас не в пользу, потому что у нас есть договор, и мы ожидаем денег из украинского рынка тоже. Рішення про скасування ліцензії ліги набуває чинності 17 червня, але грошей за публічку організація вже не збирає і тим часом оскаржує рішення Держслужби інтелектуальної власності в суді. Лесь Димань, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».